Я пам'ятаю той день. Я пам'ятаю кожен день. Я пам'ятаю страх і ненависть. Я пам'ятаю мрію. Я пам'ятаю Харків, Чернігів, Дніпро, Маріуполь, Каховку. Я пам'ятаю слова. Пап! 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 Закати слізів! Всі ми тут. І тому я тут. Сьогодні. Я тут. Будую мир серед війни. Я тут, аби ти повертався додому. І тобі було куди повертатися. Я тут, аби ти любив. Я тут, щоб будувати нові садочки, школи, лікарні. Я будую багато доріг. І я будую одну дорогу. Дорогу до перемоги. I'm here. And when I'm asked what I'm doing here in Ukraine, I answer. We built Ukraine. We are all here. Nous tous sommes là. Vi alle her. Så ste mina kokon ikimas. Me olemme kaikki siin. Jesteśmy już wszyscy. Me olemme kaikki täällä. Vi alle sammen. Estamos todos aquí. Vi sind alle da. Siamo tutti qui. Všichni jsme tady. We build Ukraine.